після такої ночі. Ну це треба. І знову тривога. О, Господи, зараз на роботу вставати. Тривога. Всім доброго раночку. 7 годин ранку. Я вже зробила собі каву. І збираюся на роботу. Більш-менш тихо. Хоча зараз ще об'явлена повітряна тривога. Друзі, 7 годин 30 хвилин. Ранок. Я зараз виходжу на роботу. Ось так виглядає Аріна після жахливої, неспаної ночі. Тому що вночі не спали. Ракеты. Это Троєщина, да? Да. По Троєщині луплять. І по ТЕЦ. Це вже друга атака. Чотири ранку. Знову в Києві був Армагеддон. Ну от, знаєте, я збираюсь сьогодні на роботу і тут наші блогери, дівчатка українські блогери, не киянки, які оце позаписали відео до 4-ї річниці війни. Знаєте, дівчата, підкатувати очі до неба і розказувати, як вам було важко, ну, в принципі, можна, тому що війна у кожного своя, і війна, да, вона була, початок її був несподіваний і просто по голові удар, да? Але удар-то прийняв Київ. Так, з Києва все почалося, повномасштабка оця. Але зараз не про це, я потім розвину думку. Я про те, що блогериця каже, а я от, значить, така, а я от готувала обіди, а я от допомагала. Друзі, ви вдалині від Києва, може, щось там десь допомагали. Але хочу вам сказати, якщо ви не працююча, от вам немає 60 років, ви не пенсіонерка, ви все життя себе щадили, ви не працювали. В даний момент під час повномасштабного вторгнення от цієї війни ви не працюєте, не сплачуєте податки державі, у вас не вираховують військовий збір з вашої зарплати. Незрозуміло, донатите ви чи ні. І ви розказуєте, що ви робите вклад. Ні. Вклад роблять ті українці, які працюють. Насамперед, які працюють. Оці люди держать і тримають зараз тил, Україну на належному рівні. Хлопці ЗСУ тримають на фронті, а ті, які в тилу, такі як ми, працюють на державу і сплачують податки. Так що, дівчатка, підкачувати очі до неба, розказувати, які ви чудові. Ви сидите вдома, ведете влоги, це дуже просто. Якби я сиділа вдома, я б по 2-3 ролика піліла б кожен день. Мене не було на Ютубі 3 дні, на це були причини. Прийду з роботи, поговоримо. Значить, що ще хочу сказати? Я готова. На роботі я ще накину свій леопардовий палантин, щоб не було багато чорного, темного на мені. І все, і буду працювати. Так продовжимо вже розмову нашу.
Збираючись на роботу, сьогодні я вам говорила своє ставлення до таких блогерів, яких дуже багато на Ютубі. Друзі, ну якщо ти трутень, ви чули що-небудь про Григорія Сковороду, до речі? Це відомий наш український філософ і письменник. Так от, це ж йому належить, знаєте, оце поняття трутень в житті. Якщо ти трутень, тобто шершень, то ти дуже відрізняєшся від бджоли, яка носить мед і приносить суспільству користь. Якщо ти трутень і нічого не робиш, ніякої користі від тебе немає. Друзі, в моєму розумінні, якщо ти учитель, або якщо ти лікар, або якщо ти людина, яка пече хліб, от від тебе є користь у суспільстві, розумієте? Якщо ж ти просто сидиш вдома, знаєте, і от вона купує креми для обличчя, для рук, і хизується, сидить, і вона ще молода, їй немає ще 60 років, тобто вона не пенсіонерка, і вона розказує на Ютубі і навчає, знаєте, як ото жити. За жизнь. І розказує, як жити людям. То, знаєте, всі звикли, що на Ютубі блогер – це лідер думок. Тобто до блогера прислухаються, так чи інакше його копіюють. Якщо ти не маєш ніякої, знаєте, цінності для суспільства, то подумай, кому потрібні твої оці, знаєте, посили. Я коли подивлюсь таких блогерів, просто, знаєте, хочеться просто, сказати пару ласкавих слів, але ж не можеш сказати, тому що ти на Ютубі. І все-таки лідер думок. Відпрацювала, іду додому, навіть не дивилася новини сьогодні. Так що вже вдома будемо розмовляти по цьому приводу, що сьогодні тільки робилося в Києві. Ну, ви бачите, що хорошого мало. Якось так це все. Не дуже радісно. Ну що, будемо вже розмовляти вдома. До зустрічі вдома. Іду, як завжди, під супровід реву генераторів. На районі немає світла. Генератори ревуть. Жизнь удалась. Світла нема. Ну, якось так. В Києві +1. Холодно. У вівторок 24-го вже була весна. В річницю повномасштабки 24 лютого була весна. І навіть вже було в шапці жарко. І вже, знаєте, весна. А середа і четвер, сьогодні четвер, уже знову холодно. Шапка. Вчора взагалі сніг падав в Києві. Шапка, холодно. Ну, коротше, так. Щось зима не відпускає нас, друзі. Я вже вдома, прийшла додому, переодяглася в свою піжамку, яка вам подобається. І порозмовляємо з вами трішечки. Ви знаєте, з психологом дуже-дуже цікаво. Психолог радить, якщо тебе бісить щось, якісь люди, якісь явища, якісь новини, проговорювати це. Ось я і почала раночок свій із спостереження, тому що я на Ютубі, я Ютубом живу. Тому я почала ранок із спостереження. Знаєте, отак збираєшся на роботу, дивишся щось Ютуб, щось листаєш, щось дивишся і робиш висновки. І так тебе бісять
деякі люди на Ютубі. Я не скриваю цього. Нехай я буду зла. А психолог мені розказує, що це природньо, що у здорової людини має бути спектр емоцій. І тебе може щось бісити, і що це нормально. Друзі, в мене новий манікюр. Чогось я захотіла ось такий темний баклажан. Не знаю, зараз я дивлюсь, мені не дуже подобається. Але я захотіла темний баклажан, і ось він у мене є. 3 дні не виходила на Ютуб, я була дуже зайнята. Я зараз проходжу медичне обстеження, у мене був манікюр, у мене купа справ, і я просто не встигала знімати Ютуб. Ви мені часто пишете: Аріно, знімайте все підряд. Друзі, все підряд я не знімаю, я фільтрую інформацію, я фільтрую події, я не можу йти і знімати все підряд. Тому я ставлюся до цього серйозно і вважаю, що кожне відео це має бути якась подія і інформація. Ви знаєте, на сьогоднішню годину я не знаю ніякої інформації, я ще не дивилася новини. Я тільки знаю, що 3 райони Києва постраждали. Бо летіло так через наш будинок, що ми з Колею вже, ми стояли в коридорі, темінь, нічого не було видно, і тільки чуємо це летіли ракети через наш будинок. Воно грюкало там зі сторони Троєщини, а говорять в новинах, що Дарницький район. Не знаю. 3 райони Києва начебто постраждало. Також була атака на Харків, на Кривий Ріг і на Запоріжжя. Всім цим містам співчуваю, так як я і співчуваю сама собі, тому що киянка, Київ мій любий, знову під атакою, всю ніч не спали, всю ніч не спали. І в 4 ранку це був пік, і знаєте, 4 ранку, така уже знакова година, як ото тоді, під час початку повномасштабного вторгнення. Ми були в Дубаї, поїхали в туристичну поїздку, і нам телефонує син і каже: мама, почалася війна. Пригадати є що, але я це відео не для того записую, щоб пригадувати той день. Я не хочу пригадувати. Життя докорінно змінилося. Воно змінилося не тільки у мене, а й у всіх українців. Долі і життя українців різні. Я знаю такі випадки, коли львів'яни, багато хто з них, поздавали свої квартири, зараз знаходяться за кордоном в Європі. А ви кажете, як ти можеш думати про подорожі? А як можуть деякі так вчиняти? Що в Україні на початку війни було дуже дорого зняти житло. Це було таке. У мене навіть в спільноті є записи на цю тему. Це було таке, я не хочу згадувати. Наскільки ми всі різні, от ми в Україні живемо, у нас у всіх різне життя, воно наповнено різними подіями, різними смислами, різним осмисленням цього всього. Хто не працює, дівчата, я завжди по життю, зараз я буду говорити про це, я по життю завжди задавалася питанням, а як, за що живуть люди, які не працюють? Наприклад, ви не ФОП, ви не володієте підприємством, ви звичайна людина, ви не працюєте.
Багато хто з вас ще й ютубери, тобто ви ведете канали. І ви вдома. От мені цікаво, за що ви живете? Адже на ютубі ти багато не заробиш, якщо ти не канал-мільйонник. А треба жити. Треба платити за навчання, да? Дітей в університетах. Треба харчуватися, треба базові потреби, треба одяг, треба взуття, треба... Так, і подорожі треба, да? І все треба. А як же ви живете? От мені цікаво. Ну, якщо хочете. Да, мене бісять ці люди, які залазять на Ютуб, нічого собою не представляють, да? Ти ніхто, звати тебе ніяк. Ти ведеш канал і в тебе величезні амбіції, що ти хтось. Ні, друзі, так це не працює. Я ж почала відео з того, що я висловила свою думку. Ви не працюєте, не сплачуєте податки. В чому сенс вашої діяльності? Навіть якщо ви на Ютубі. В чому сенс вашої діяльності? Ну, я не знаю. Ну, напишіть в коментарях мені, друзі, про таких блогерів. Ви їх явно бачите на Ютубі. А чому ми не можемо говорити? От мені психолог сказав, а треба говорити правду. Треба висловлювати свої емоції, якщо ти бачиш оточуючий світ, якщо це викривлення того, що ти очікуєш від навколишнього світу, да? Гармонії немає. Навколо хаос, безлад, війна. В чому смисл? Тоді того, що ти заліз на Ютуб. Щоб мовчати про це. Або щоб превозносити себе, що я от такий під час війни. Ну, давайте говорити правду. Я не знаю, друзі. Я думаю про це постійно. Ось таке у нас сьогодні відео з вами. Розмови на ці теми. Фальш, неправда, позерство. Да. Ну, не знаю, нещирість. А хочеться відкрити канал якийсь, знаєте, і там людина така, як ти. І вона працює, ця людина. От я ніколи не розуміла психології людей. Я зараз говорю не про тих, кому за 60. Я говорю про тих, хто молодий, не працює. На Ютубі, ведуть канали. На що ви сподіваєтесь? Оце я отримала зарплату з Ютуба, а там же ж, там же ж налоги з нас, да? Податки знімають. Ну так податок не 1 копійка. Ну це податок не в Україну йде, друзі. Так цікаво стає. Це все бачиш навколо. Сьогодні, от тільки що мені написала Тетяна з Германії в Інстаграм, в лічку. Вас не було 3 дні. Все в порядку з вами. Дякую, Танечка. Одна єдина людина, моя підписниця, мене запитала. Друзі, якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар. Я вже не говорю про спонсорство. А чому б ні? Чому б не підтримати канал, не спонсорувати його? Добре. На цьому відео закінчую. Па-па, до завтра. До зустрічі на каналі.